Привіт, друже! На зв'язку Ростислав Романів, спікер, підприємець, комунікатор. Запитання, яке виникає у більшості людей, чому так важко рухатися вверх, тобто до своєї цілі, до своїх досягнень, нових вершин. По-перше, задай собі запитання, чому ти туди рухаєшся? Ти рухаєшся туди, щоб виділитись з сірої маси. Ти рухаєшся в ті проміжки, де вона боїться залазити. Тобто ти маєш бути готовим до того, що справді рух буде нестандартним для твого життя, оскільки люди, які тебе оточують, в більшості випадків вони є сірою масою. Вони тебе будуть відтягувати, тому що не захочуть втратити такого друга, як ти. Тому що якщо ти будеш рухатись вверх, відповідно, ти будеш морально, не скажу, що фізично, морально будеш вище за них, потім фінансово, потім в даному випадку по популярності і тому подібні штуки тебе будуть просто витягувати вверх. І вони це добре розуміють і будуть тебе захищати різними словами. Так чому ж важко рухатись вверх, якщо брати факти? Подивись, друже, коли ти будеш постійно задавати собі це запитання, ти будеш уявляти картинки. Наш мозок уявляє картинками. Каже, чому так важко рухатись вверх? І ти бачиш чувака, який тягне якийсь камінь під саму горку. І, звісно, йому це буде важко. Давай собі запитання. Як може бути легко рухатись нагору? Прикинь, одне запитання міняє картинки в твоєму мозку. Одне запитання. Якщо ти будеш задавати собі хоча б 5 разів в день, чому так легко рухатись вгору? Чому так легко рухатись вгору? І ти будеш автоматично формувати собі рух легкий, тому що ти будеш шукати легкі шляхи. Твій мозок вже буде програмуватись на чувака, який піднімається на ескалаторі вверх. І ти маєш думати, як будувати, щоб твоя стежка була ескалатором. Тобто залучати людей, брати фрілансерів та взагалі створювати більш масштабно продажі твого продукту, чи ідеї, чи просування. Тому таким чином будеш рухатись невпинно саме угору. І не задумуватись над тим, що ти зараз рухаєшся вгору і тобі це важко чи ні. От я знімаю цей відеоролик, я піднімаюся під таку десь горочку. І ти бачиш, що я усміхаюся, я записую цей відеоролик, я ділюся інформацією, і мій мозок не відволікається на те, що я піду під горку. Тільки дихання показує, що горочка справді дуже крута. Тому не думай, коли ти піднімаєшся по сходах, в мене є такий вислів, не думай над тим, чи тобі важко, чи ні. Бо коли ти думаєш, що тобі важко, починаєш розмислювати, блін, а чого так, ти не помітиш простоти. Ти будеш концентруватись на важкості, поки ти не піднімешся до вершини, ти будеш йти і жалітися, тобі буде важко. А інколи буває таке, що ми йдемо по сходах і думаємо над чимось своїм. І потім так прийшли, воу, я вже прийшов на цей поверх, супер, нічого собі, швиденько. От такі моменти будеш будувати собі, якщо задаватимеш запитання, чому мені так легко рухатись до цілі. Ось, таким чином, викинь це запитання, це шаблонне запитання суспільства, яке старається тебе захистити саме в сірому такому кольорі мас людей. Тому вирішити тобі, яке використовувати. З тобою був Ростислав Романів, спікер, підприємець, комунікатор. Взяв краплинку цінного контенту для себе, став лайк, підписуйся на канал. Па-па!